В Україні змінять шкільну програму. Вже з 1 вересня учні вивчатимуть менше російських письменників та матимуть курс із протимінного захисту. Які нововведення уже напрацьовані – дивіться за мить. Повномасштабна війна змусила на законодавчому рівні змінити шкільну систему. Міністерство освіти та науки внесе зміни одразу з кількох предметів – захисту вітчизни, історії України та всесвітньої, а також зарубіжної літератури. Звернулись до Міністерства освіти з проханням вилучити із програм твори російськомовних авторів, які вивчались відповідно до чинних програм, які ми зараз маємо. Зараз тривають дискусії про те, чи залишиться хтось з письменників країни-окупанта у шкільній програмі. Невизначеним питанням залишилась творчість Гоголя, якого вважають україномовним письменником. Та точно, експерти визначились із кількома творами російських письменників. Це в 5 класі була Цвітаєва книжка в червоній палітурці, і в старших класах був Лермонтов, Гоголь. І в 11 класі вивчали «Срібне століття». Наприклад, в 10 класі це був роман Достоєвського «Злочин і кара», який йшов на вибір. Методичні рекомендації вчителям ще в процесі розробки. Нададуть їх наприкінці липня, початку серпня.